Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. В Україні розпочнуть формування сил безпілотних систем у складі українських збройних сил. Президент Володимир Зеленський видав відповідний указ 51, 2024 про нарощування спроможностей сил оборони, який було опубліковано на офіційному вебсайті Офісу Президента. За цим указом. Кабінету міністрів України разом з Генеральним штабом Збройних сил України доручено розглянути питання створення окремого роду сил, сил безпілотних систем у структурі Збройних сил України. Постановляю опрацювати питання щодо створення у структурі Збройних сил України сил безпілотних систем як окремого роду сил йдеться у повідомленні президента. На основі результатів обговорення. Уряд України має внести відповідні пропозиції на розгляд Ради національної безпеки і оборони України. Зеленський підкреслив, що мета створення сил безпілотних систем полягає у розвитку спеціальних штатних посад, формуванні спеціальних підрозділів, забезпеченні ефективного тренування, систематизації досвіду та постійному масштабуванні виробництва. Президент також наголосив на необхідності залучення кращих фахівців та ідей у цю сферу. З метою забезпечення необхідної координації, планування та логістики, у структурі збройних сил мають бути створені сили безпілотних систем.